якісь ці онлайн-магазини, це, звісно, торба. Кажіть, бо там, ваше побажання. Там прийде просто чорті що, і ти потім будеш стояти і не знати, що з цим робити. Ну, це саме. Ага. Ай, красиво. Грюз 2. Звісно. Ну, поступило. Клас. А що з нею таке? Легесенька. Ага. Ось декілька гітар. Ага. Єлена Дельти, ага. Маріанна одна. Ага. Це для Брента Вудса. Mm-hmm. Брент Вудс Сігнечер. Скажу вам. Ну добре. Він у цей останній тур він їздив з Себастьяном Бахом. Знаєте, мабуть. Mm-hmm. Це вони їздили в турне по Північній Америці всій. Mm-hmm. Зараз збуся подивлюся. Він грав, як це на нашій гітарі. Угу. Ну, ви молодці, що так робите. Це ж реклама для вас. Теж. Looking for a woman.
Так ніхто й не.